Пороговий бал – новинка цьогорічного ЗНО. Представляє він собою мінімальну кількість балів, яку має набрати абітурієнт, аби скласти тест. Скільки треба для цього виконати завдань, визначатиме спеціальна комісія. Таких по Україні буде 9. Шкалювання почнеться від 100 і буде закінчуватись 200. І якщо навіть у абітурієнта є результат 100 балів, значить він подолав оцей поріг, він дав відповіді на мінімальну кількість необхідних правильних відповідей, дав. І він має право подавати документи до вищого навчального закладу і приймати участь в конкурсі. Якщо на іспиті з української мови випускник набере менше 100 балів, у тестовому зошиті він отримає «запис не склав». Це означає, що далі складати ЗНО він не зможе. Справа тим, що термін дії сертифікатів обмежено одним роком. Сертифікати всіх попередніх років вже в 2015 році приймальна комісія на конкурс приймати не будуть. І сертифікат 2015 року вже не буде дійсний в 2016 році. На вимогу вищих навчальних закладів тести з української мови і літератури, а також математики, будуть мати два рівні – базовий та поглиблений. Більшість українських вишів вже обрали базовий рівень для прийому абітурієнтів. Поглиблений буде там, де найбільший конкурс. По завершенню базової частини одні учасники вони покинуть пункт тестування і вони завершать роботу, а хто визначився і працює над поглибленим рівнем, після маленької такої організаційної перерви, вони отримують додаткові бланки з української мови та літератури, і з математики це бланк Б, і вони продовжують в додатковий час виконувати завдання поглибленого рівня. Цього року зовнішнє незалежне оцінювання з української мови об'єднали із державною підсумковою атестацією. А відтак всі випускники, незалежно від того, планують вони вступати до вишу чи ні, складатимуть тести. Не поширюється нововведення на учнів технікумів, училищ, коледжів та вечірніх шкіл. Міністерство планує, передбачає, що на наступні роки процес об'єднання зовнішнього незалежного оцінювання і державної підсумкової атестації буде проведено об'єднано повністю. Тобто це не буде йти розмова тільки про складання української мови, але це буде стосуватися всіх інших предметів державної підсумкової атестації. Аби взяти участь у ЗНО, у Вінницькому центрі якості освіти вже зареєструвались більше 20 тисяч абітурієнтів. Останній день запису – 20 лютого. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».